А, ну так, ви ж сказали 237 чоловік. Дніпро – перше місто в Україні, яке масштабно реалізує проєкт з підвищення енергоефективності бюджетних закладів. В одному з дошкільних навчальних закладів по вулиці Миколи Міхновського, 27, триває ремонт. Основні види робіт на цій ділянці – утеплення, заміна вікон і дверей. Фасади робимо, хлопці, красимо, ґрунтуємо, підготовлюємо повністю до покраски. Качественна робота в нас повністю. Чергова по місту зазначає, роботи багато та зупинятись не збираються. Це вже не перший об'єкт і не перший рік у нас ця програма, вже багато закладів зроблено, але зараз у нас більше 12 об'єктів, на якому працюють по термомодернізації. Це і утеплення, це заміна вікон, заміна дверей, покрівлі, індивідуальні теплові пункти. Тобто повністю там, де якої роботи потребує відповідна будівля, там вона виконується. Проєкт з термомодернізації реалізується завдяки співробітництву міської влади з Європейським банком реконструкції та розвитку. Ми вдячні департаменту за виконану роботу з утеплення нашого дитячого садочка, заміни металопластикових вікон, заміни дверей. Дітям буде тепло, комфортно, будемо чекати наших діточок в дитячому садочку. Наразі подібні роботи ведуться у 13 дитячих садках та 2 школах міста. Друга локація перевірки – найпростіше укриття на вулиці Березинська, 31. На території школи номер 135 облаштували укриття місткістю 1100 осіб. Укриття працює зараз для жителів міста. Містяни можуть сюди приходити. Як звучить сирена, укриття відкривається. В укритті є санітарні кімнати, в укритті є вода, в укритті є медикаменти. Тут постійно знаходиться, в школі постійно знаходиться черговий круг, 24/7 він працює. Це укриття складається з декількох секцій. Містяни можуть перечекати тривогу з домашніми тваринами. Також є місця для людей з дітьми. Наприклад, зараз ми з вами знаходимося в секції для мам з маленькими дітьми, тому що такі мами, вони дуже переймаються здоров'ям своїх дітей, і в укритті досить часто вони перебувають. Тому тут є столик для перепеленання, є в нас запас памперсів і навіть є невеличкий манеж. Тобто, якщо мама дуже втомилася, нагодувала дитину і хоче трошечки відпочити, попити каву, вона може залишити дитину в манежі. Під час тривоги дніпряни можуть звернутися за допомогою психолога або лікаря, які працюють в укритті.